Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо наше проходження у Анно 1800. Тож, в минулому відео ми відправилися в експедицію, і в нас там, здається, остання зупинка залишилась, тож давайте сюди підемо. Ой-ой-ой-ой, дим над водою! Це напад! Могутнє судно, яке затримкувало від сухого вітру, з портами, роззявленими очікувальною жорстокістю, повертається з прихованого куточка повз узбережжя з густим лісом. Вона несе прапор із карміну та соболя, прикрашений тріумфуючим сонцем. Кольори невідомі нікому з екіпажу. Коли вона спритно в'ється та виходить із хвиль, майстерно ловлячи осадку, щоб скоротити дистанцію на величезній швидкості, громовий вибух розгойдує її лівий борт, щось просвистує в повітрі і падає в смарагдові води позаду вашого корабля. Ви різко повертаєтесь ліворуч, розриваючи лінію, коли ваші гарматні двері поспіхом відкриваються, а ваші матроси стають обережними прицілювальцями, коротше. Морська сила. Постарайтесь розбити її корпус. Побризкайте на її такелаж ланцюгом. Додатковий шанс успіху плюс 3%. Давайте, проб'ємо корпус. Перший залп врізається у бік ворога, потім другий, коли нижні команди гармат відпускають. Вогонь кидається, щоб вчепитися в сяючу рану на борту судна, перша ніж його двір розірветься надвоє. Маленькі фігурки пливуть уздовж його палуби, намагаючись загасити палке полум'я. Перш ніж раптовий і потужний вибух змушує їх усіх розтягнутися і задертися, а корабель небезпечно краниться у воді. Стажний чоловік у, мабуть, офіцерському вбранні реве, перекидаючи гомін. Його голос важкий і з відтінком влади. Здається, він тримає під прицілом молодого чоловіка. Найманці і вбивці, довіртеся Кетема, щоб опуститися до таких методів. Зупиніть свою зброю, або ваш друг скуштує свинцю. Пропонувати хабар. Я не знаю ні цього чоловіка, ні Кетема, про якого ви говорите. Я заплачу за звільнення цього чоловіка. На, ковбасу. А, цього ми забрали, поліглота. А, він не цей. А я йому навіть все можу дати, він не хоче хабаря. Ну, ладно, відмовитись. Ваша спроба підкупу провалилася. Неможливо. Нам байдуже те, що ти заробив кров'ю і несправедливістю. Нема ціни вартої жертви нашої свободи. А щодо нього, він показує на молодого чоловіка, одягненого у вишуканий одяг, і виглядає трохи стурбованим. Він запевняє нас, що ви рятівник, надісланий узурпатором Кетемою. Віднеси від нас це повідомлення своєму господарові. Він киває стрілецькій команді неподалік, яка поспішає, повертає рот рушниці до вашої палуби. Чому йому не потрібна допомога, коли ти проти нього 40? Чоловік витягується з гідною люттю. І де була така мораль, коли ваш пан посилав свої легіони, щоб вигнати сім'ї з землі предків, щоб він міг збудувати могутні склади, якими він так пишається. Цей чоловік слуга гноблення, диявол. У раптовому шквалі руху, відчувши, як схватка капітана послаблюється, молодий в'язень б'є його ліктем під ребра і стрибає в море. Перш ніж його можна буде схопити. Стріляйте в емісара, якщо потрібно, бризкає почервонілий капітан. Але коли молодий чоловік не виходить на поверхню, він розуміє, що його монета зникла. Він наказує повернути гармати. Вони ціляться у ваш екіпаж. Впустіть залп патронами прямо над ватерлінією. Давай. Крекер Джек! Ваші артилеристи вставляють важкі 15-дюймові снаряди в дуло крайньої кормової гармати, розриваючи деякі з власних сорочок, щоб підбити ствол і уникнути вітру, щоб куля не відхилилася від своєї траєкторії, або вибухнула, перш ніж торкнуться гармати. Ваш екіпаж підіймається, щоб
укритися, а потім спалах, полум'я та гучний вибух. Розколота деревина злітає в повітря, коли постріл розриває баласт, щоглу. Поручі та кістки лунають рідкісні постріли. Безглузда спроба відплатити перед тим, як другий борт врізається в днище корабля. Коли ваш капітан сигналізує залишити ці небезпечні води, на трапі лівого борту чується шкрябання, тріскотіння. Зачекайте, поки зловмисник покаже себе. Почувши сухе клацання зведених і готових до стрільби рушниць, голос протестує під поруччя. «Не стріляйте, я той чоловік, якого вони тримали в полоні!» Після миті мовчання на поручні з'являється рука, а за нею гнучка постать молодого в'язня. Очевидно, збентеженого численними гвинтівками, націленими на нього. «Вибачте, що втягнув вас у цю прикру ситуацію. Ці шахраї потопили мій корабель і вбили мою команду. І я відчайдушно потребував будь-якої допомоги». Коли він це говорить, екіпаж трохи опускає рушниці. «Я боявся, що вони хочуть отримати від мене таємниці та плани мого лорда. Коли я побачив ваші вітрила, це здавалося моїм єдиним шансом. Тому я сказав їм, що вас прислав Джоні Хой Кетема». Хто були ці бідні розбійники? Підпалюючи війни та звірі на службі князів Анжерепських, благородний народ, але їхня відмова віддати честь імператору призвела до насильницьких цілей, які, на мою думку, призведуть лише до горя та болю. Але навіщо нападати на вас? Звичайно, вибачте за мої манери, я Бініан, син Кірії, емісар його імператорської величності Кетема. Я виконував місію пошуку експертів з усього світу, щоб допомогти з численними амбіціями мого лорда щодо Енбеси. Імператор вважає, що ім'я Енбеси оспівували та захоплювали його вченістю, красою, процвітанням. Добре. І... О, ми дійшли до землі з левами. Африка. Джоні Хой Кетема. Дозволь мені представити свого благодійника, відомого містобудівника з далекої півночі. Такі благородні серця завжди раді. Ви чули, що я шукав таких талантів, як ваш, щоб розширити нашу нову столицю? Наша зустріч була випадковістю, мій імператоре. Тоді Господь справді посміхається тобі. Тут є можливість стати частиною історії, більшої за всіх нас. Поки що я нехтував цією посушливою провінцією імперії, резиденцією королів давнини. Але з пилу зацвіте сад знову. Минуло багато життів королів відтоді, як остання Енбеса була такою об'єднаною, якою б з... щось там... Ого! Дехто бачить нас розділеними, кожен з власною метою, але вони сліпі до більшої загрози. Голодні очі звернені на південь до нас. Унісон із гордістю ми відповімо на їхні погляди. Тож усі повинні стати на захист своєї частки, або будуть з'їдені. Тож я б довірив вам збудувати Таборіме, нашу нову столицю на цих землях. Нехай вона росте, щоб об'єднати всю Енбесу в одну країну. Юний Бініам допоможе вам влаштуватися, поділитися вам. Таборіме незабаром може засяяти, як дорогоцінний камінь миру на поясі цієї величної нації. Ух ти! Ми маємо колонію десь далеко. Це прикольно. Ого! І ми прямо тут можемо плавати? Серйозно? Але карта вся закрита, тобто... Ха!
Я хочу поговорити з вами про дуже важливі справи, що стосуються всієї НБЕСи. Ви співпрацюватимете зі мною, щоб допомогти моїм людям, звісно? Так, ну що? Окей, дядя. Так, карта світу. Ага, Старий світ і НБЕСа, поточний регіон. Прийняв. Це дуже прикольно. Так, я тут займався перебудовою цього всього діла. Так, тут треба... Так, тут буде ще один такий невеликий регіон, тільки тут вже не буде парку. Тут все буде забудоване хатинками. Що ж робиш? Не вистачає мешканців нам? Так, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І тут теж он так. І дорога. Ой. Так, поки що буде ось так. Тут теж якось потім розміщу це все діло. Золото поки що в мінусі, але не критично. НБЕСа. А тут ще, напевне, є інші регіони, так підозрюю. Відкрито новий острів. А що значить його червоний прапорець? Що він тут в експедиції, типу? Блін, ну це класний. Поліглот Рахім. А тут острів не маленький. Тут є спеції, трави тефт якоїсь і льон. А що, в нас льону нема? Ріверслот. Так, ну нехай він пливе. Це прикольно, новий регіон. Прям гарно, гарно. Так, по кораблях. Так, по назві острова. Це буде Бровари. Острів Броварів. Бровари просто нехай буде. Так, по кораблях. Боксер, це буде В'ячеслав. Слава, В'ячеслав. А потім решта ще поперейменовуємо. Так, що там в нас по економіці, баланс. Королівські податки мінус 500. Які королівські податки? Ви не прифігіли? За що? Ну ладно, нате. На 23 тисячі. Нормально мило продали. О, досягнення за 100 тисяч заробленого на торгівлі. Золотошукач. Так, ти що хочеш мені за місію дати? Ви можете подумати, що у нас уже достатньо слизьких персонажів, але я повинен переконати, що їхні брудні спини вичистили. Однак одним із недоліків роботи такого безпечного об'єкту є те, що транспорти постачання також мають тенденцію вислизати. Що він? Не треба мило. А, не мило. А, зібрати? Все. Причому поруч тут халява. Stations. Поклик Кракена. Назви кораблів прикольні. Так, треба далі розвивати промисловість. Треба... Нарешті я розібрався, як воно тут показує промисловість. А тут показує, от зверху це потреба. От в картоплі є потреба 8 підприємств виробництва картоплі, я так розумію, поточний потенціал. А ми виробляємо 10, тобто в нас є надлишок. Те саме з вовною. Свинина та сама 6 по 6, це нормально. Зерна, по ідеї, в один в запасі, це добре. Сировина, деревини в нас нормально. Залізної руди в нас більше, ніж є потреба. Все інше в нас нормально. Цегельні, все інше теж стабільно. Тому є потреба. Ще, напевне, одну вітрилярню. Вітрилярню, так. Ми їх продаємо, вітрила, все інше в нас, в принципі, нормально. А тут, щоб нам більше виробляти мило, треба запускати ще одну свинарню. Свинарник запускати і тоді ставити ще одну миловарню. Але наразі я б, напевне, пішов трошки сюди в ремісників. І консервний завод би побудував, але нам треба ферма ВРХ, великої рогатої худоби. І здалося б її десь аж тут, напевне. Але перець, нам треба перець, нам спочатку треба перчик. Так, ті дуже незадоволені,
А, тут шнапсу нема. А я хотів тут картоплю вирощувати, але ще не почав вирощувати. Ясно, треба буде це організувати. Тут нас бракує людей. А чо так? Ага, бо в них одягу нема. В принципі, одяг тут теж фермери роблять, тому я думаю, ми можемо це зробити. Немає складу в діапазоні. Та давайте так от. Буде склад, буде це все працювати. А, так, але в принципі має бути шнапс. Вони мали б бути щасливі. Буде шнапс, буде паб. Вон тут ми десь паб теж поставимо, отак от. І я думаю, тут треба ще й пожежників. Вон там от. А отут. Хай буде. Так, корабель. Ой, один острів. Вхід до бібліотеки. Тут у тіні мого палацу. Допоможеш мені підняти нову столицю з пороху? Ритуальний басейн. Це щось цікаво. Попереджає, що невіруючим заборонено входити в бібліотеку. Бібліотека призначена лише для слуг Господа. Ритуальна пристань, цей стародавній причал, використовувався для релігійних процесів, швидше за все, каштанські традиції. Так, можемо купити корабель, але нам сюди. Угу. І ось тут є. А ще отам я бачу регіон, можливо тут ще якийсь регіон, і тут, напевне, можна. Палаючий Едем. Коротше, ясно. Фермерів острові Панди бракує. Я бачу, що вас бракує тут. Одяг треба. Одяг ми сюди можемо, в принципі, завозити. В нас одягу надлишок мав би бути, по ідеї. Чи в нас немає надлишку одягу? Значить, паба не вистачає. Так, риби повно. Це чудово. Одяг. Ледь-ледь. Да, давайте ми одяг ще будемо робити. Бо, ну, треба. Їм потрібно більше одягу. У нас тут і так повно тих заводів з виробництва одягу, але все одно бракує їх. Так, давай сюди. Де там наш... Хан Соло. Флагман буде називатися. Предмети треба буде додому завести. А, це вони рибу так ловлять. Я думаю, що це за прикол такий. Гавань Кемета. Годинник за 13 тисяч. Вони готові купувати годинники? Якийсь там цей елементи. Що в них тут є? Озброєно музей, привабливість плюс 10, втрачені елементи, частина набору, зоопарк і зоопарк. Так, тут ще зоопарки можна будувати, до речі. Щоб буде збільшувати привабливість, блін, острову. Тобто, по ідеї, ми зможемо потім звідси там перенести частину виробництв на інші острови, а отут буде основна промисловість тільки і населення. Правда, не знаю, чи так вийде, але будем намагатися, принаймні, так все реалізувати. Так. Бам. Бам. І ще нам треба цей. Миловарню буде, напевне, ще одно. Або скло. Скло. Так, баланс острова плюс 42, а що в нас? Нова смілива експедиція, адмірале. А, в нас є фрегат. Подорож заснована на чутках про місце знаходження рідкісної тварини.
Полювання майже напевне. Морська сила дуже ймовірно, медицина ймовірно, пайки. Так, Хан Соло. А, тут моралі майже нема. Давайте ми В'ячеслава відправимо. Так, жратви. Вон так от. Так, скринька. Крафт плюс 30, а це дає крафт 20. Де ми це взяли, не ясно, але най буде. Мораль дуже-дуже слабка. Так, гнойова яма нічого не дасть. Торговий статут, дипломатія плюс 5. Давайте, і товари, що ми ще можемо, якийсь шнапс. А, це медицину дало нам, прикольно. А, полювання. А, ну, я думаю, поки так будемо. Там подивимося, починаємо експедицію. В'ячеслав відпливає. І що я маю тут зробити? Натисніть. Я бачу, що ви досліджуєте ще більше островів. Ага. А, це наше, все. Якщо ви хочете об'єднати багато народів НБС, ви повинні довести, що можете забезпечити їх усім необхідним. А, так, чудово, тільки мені треба... Я орел, який налітає на соковиті шматочки. Розгорталися повільніше, ніж він. Зізнаюсь, ваші люди готові воювати. Так, відправляємо його до острову Кейт. А, тут нам треба почати будівництво, я так розумію, там. Зрошення. Вироб... Ванза дроворуби. Окей. Козяча ферма. Саванний ліс. Ринок. А, і тут зовсім інший ринок, ніж у нас був. Ну, давайте ми його десь ось тут збоку. Тут і будемо йти. Товари – це лише частка того, що продається. Казки, новини, молитви – усе це вільно обмінюють біля кіосків. Так, добре. Далі нам в будь-якому випадку потрібно дроворуба. А, тут прям дроворуби зразу одразу йдуть. Тут не потрібно лісопильня. Це прикольно. Великий плюс. Так, он туди. Вирощування. Добре. Пастухи наразі. А, це ми можемо... Ага, тут є спеціальні місця, де ми можемо ставити ось ці от зрошувальні системи. Канали, коли вода проходить через нього, вода зрошує ґрунт навколо нього. Ясно. Це для ферм нам буде потім потрібно. Малий склад. Робочої сили повинно... Давайте, три поставимо. З легкого краю, чи не так? Якщо хочете, я можу провести тебе по саванні. Давай. Не знаю, треба буде склад чи не треба, але... Поставимо один. Міні-острів. Це що за такі... Попугаї невідомої породи? Так. Та бляха не то, де тикаю постійно. Так, треба гроші в плюс. Щоб вивести гроші в плюс, треба більше роботи зробити. А, мідний дистилятор. О, клас, якщо ви... Так, раз, що він хоче? А, касталовий. Ага, тут трьох врятувати, чекайте, я тут квест закінчу і тоді повпливемо до вас. Так, по статистиці ще раз глянемо. Виробництво. Ну, в принципі, тут, якщо дивитися, то вистачає всього, крім... Картоплі не вистачає. Конкретно, причому не вистачає картоплі. Хміль ми доставляємо, рибу доставляємо. Борошна недостатньо.
Навіть видно, що борошно, нам треба на одне борошно два поля. Блін, а де може працювати тінь? Тут всюди, а ні, на шахтах працюють. От вугільна піч ще одна потрібна. Точно потрібно, тут працюють, ага, отут і тут теж працюють виробники. Короче, смальця все одно нуль. Не дивлячись на те, що ми маємо доволі непоганий виробничий процес, тут все одно його прям дуже-дуже бракує. Там чого тут бракує робочої сили? Ага, бо їм треба трошки щастя. А як ми можемо їм забезпечити щастя? Ніяк? Нам треба їх 50, щоб козячу ферму побудувати, тільки тоді ми отримаємо розблокування того всього діла. Ну гаразд, так, де наш корабель? А, доплив до кінця. Так, ці острови ми зможемо займати. Тут є омари. Ого. Непогано. Де? Так, десь тут вітер писали. Ага, ми за вітром йдемо. Тут, по ідеї, нам мали б допомогти, напевне. Як вчепився, а? У нас тут ще просто книжечка. Капець. Так, а де наш ще один фрегат? Це гаплик. Ауч! Мінус чіп! Це неприємно. Десь там наш має доплисти. От він є. Ага, він додому пливе. Добре, нехай пливе. Весело, страшне. Ми, до речі, відправили експедицію, і що вона де? Загубилася чи що? Шхуна поклик кракена була знищена. Шхуна, давайте ще одну тоді, нам треба. Нам це все треба. А, мила в нас повний цей. Зараз ми канонерський човен відправимо. Так, давай, фрегати, зараз будемо мстити. Він один, та це. А другий де? Он він. Ship under attack. Stations. Давай. Суверен довбаний втікає. На фрегат не лізуть петлюки. Так, нам сюди. Терміново, причому забрати наше добро. Добре, добре, добре. Що у нас по надлишках тут є? Ми можемо варити ще пиво. Спокійно можемо ще один пивзаводик десь тут. Давайте. О! Захоплене повернення. Експедиція досягає неймовірного, оскільки команда долає незліченні перешкоди та досягає своєї мети. Це найдовша історія казки про море. Дало плюс 5. Соковиті острів придбано. Коротше, дали нам за те, що ми острів отримали. І добросливий лідер, знову успіх. Публікуємо. Всі задоволені мають бути, все має бути чудово.
ships took diamonds. Ледь не знищили його. Ще піратських кораблів доволі багато. Це наша книжка? Так. Давай сюди, тут у нас дуже небезпечна місцина. Ага, чекайте, ні, не туди ми пливемо. Сюди нам треба завдання виконати для дядька. Є. А, мирний режим, він не може брати участь у боях. Тому що в нього цей чувак. Так, все, це ми віддаємо. Старший викладач. Дипломатія, медицина, ознака археолог. А ця дає просто дипломатії плюс 10. Її викидаємо, цю ставимо. А, ми не можемо її сюди поставити. А вона в ратушу стоїть. Ефект експедиції. Але і в експедицію її можемо відправити. Це до музею можна. А що дає в ратуші? Робоча сила плюс 15, бонок поставки, резиденція з вимогою університет надаються з театр естради. Ну того ми в будь-якому випадку залишаємо. Тут віра і дипломатія дає. Ага, технічне обслуговування, імовірність пожеж. Це ще можна в профспілку запхати. Офіс капітана порту. Ну гаразд, хай буде, поки вона тут. Ship constructed. Побудовано човен, так. 50, 100. І що ми ще можемо туди відправити? Можна з залізної руди, в нас її багато, нехай працює завод. До речі, піратський корабель втікає від нас. Це що? Кліппес. Що, наш суверен зараз тут потопить? Ходу цьому гайплекус. Санта Марія. Точно. Бабах! А цього він не буде топити? І він не образиться, якщо ми це заберемо? Так, картопля мене не цікавить. Викинути. Руда не цікавить. От вікна найбудуть. Вікна точно згодяться. Так, ну так чи інакше, пливемо сюди. А, так, що, треба нарощувати виробництво вікон, певно? Чом би і ні. Коротше, купа роботи. Зараз буду тим всім займатися після відео. На цьому будемо відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк-вподобайку, написати коментар. Та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на які в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!